Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому правоохоронці не виявили водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували 38 випадків порушень правил дорожнього руху. А саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано одне ДТП – без травмованих. Загалом на службу 102 надійшло 44 виклики. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. 9 немовлят народились вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 5 дівчат та 4 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 850 грамів. 3 вересня відбудеться святкова лінійка з нагоди початку навчального року у Хмельницькому. Нагадаю, традиційно такий захід проходить 1 вересня. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, цього року у Хмельницькому буде 132 перших класи. Це майже 4 тисячі учнів. Вони навчатимуться за освітньою програмою «Нова українська школа». Головними умовами, істотними умовами якби цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою, і в класі має бути декілька якби зон, в яких діти мають займатися. Кінофестиваль короткометражних фільмів «Чим живуть замки» проходитиме у Старокостянтинові 18 серпня. Захід відбудеться за ініціативи двох громадських організацій – «Край з міста Броди» і «Старокостянтинів небайдужий». Під час кінофестивалю буде продемонстровано 10 короткометражних стрічок про замок Острозьких, який розташований у місті. Голова комітету громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, переможців фестивалю оберуть глядачі шляхом голосування. На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Острозьких. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд – 3 тисячі гривень. Сергій Худий каже, поза конкурсом відвідувачі зможуть переглянути короткометражний фільм «Заповіт» режисера Вадима Юрченка. Ця стрічка пройшла у фінал 2-го міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який, нагадаю, проходив з 22 по 24 червня у Кам'янці-Подільському. Окрім цього, для відвідувачів кінофестивалю готують розважальну програму. У фестивалі братиме участь делегація з міста Броди Львівської області. Крім того, волонтер Корпусу миру США Ліам Форан проведе флешмоб для учасників фестивалів. Ну і, звісно, буде цікава насичена музична програма за участі призера шоу «Україна має таланти» Артема Харченко. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!